київський вояж канцлера. З чим приїхала Ангела Меркель і який присмак залишився після її візиту? Було державним, може стати вашим. Мала приватизація. Що країна вже пустила з молотка і які ласі шматки залишилися? Ягідки реформи Укрпошти. Чи припинять листоноші доставляти пенсії? І як можна допомогти літнім людям? Люта осінь 2018-го. Смертельні наслідки зміни клімату. До чого готуватися українцям? Доброго вечора. В ефірі «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Розпочинаємо з найпоказовішого скандалу в Україні за багато місяців. У ньому відображається все, що дратує у нашій державі. Укрпошта не хоче більше доставляти пенсії. І на додачу лякає скороченням відділень. Тобто державна компанія вимагає у держави більше грошей на виконання своїх функцій. А якщо грошей не буде – то не буде і цих функцій. Уряд відповідає, не дочекайтесь, мовляв, шукайте фінанси самостійно. У підсумку, чиновники сперечаються, а сотні тисяч пенсіонерів налякані. Чому ця поштова проблема обов'язково стане політичною, знає Любов Кукла. На село Великі Гуляки. Немаленьке, тут живуть майже пів тисячі людей. Переважно пенсіонери. Молодь роз'їхалася по містах. Узагалі, тутешні реалії – це така собі машина часу. І більше нагадують століття 19-те, а не 21-те. Ані школи, ані медпункту, сільрада, клуб та пошта. І саме пошта – це головний зв'язок із цивілізацією. Це для них як ковток свіжого повітря. У невеличкому старенькому відділенні працює всього троє людей. Це катастрофа. Це катастрофа. Наше поштове відділення обслуговують на даний момент 3 листоноші. І це на 3 села. Несу ящиків, половину немає. Треба нести аж до хати. Ірочка! На доню газетку, на. Іди, давай газетку. Мамі, мамі. Любов Цитенко, листоноша. В селі її навіть заслуженою зробили. Бо тричі на тиждень у спеку та холод, дощ та сніг вона долає по 7 кілометрів. І часто пішки. Отак ідемо і розносимо. Ну, якщо взимку, от, наприклад, вам треба в інше село. Їдемо конякою. У нас коняка є. Спеціально держемо, їздимо конякою. Улітку віз, узимку сани. Технології перевірені століттями. І все, каже пані Любов, власним коштом. Коня купив її чоловік, аби допомагати дружині. Бо окрім основної роботи листоноші, вона у селі і за психолога, і за кур'єра. Ой, вони радіють. Вони радіють, вони хочуть пообщатися, поговорити з нами. Ми їх пачку принести стирального порошка, якусь і вермішелі, все носимо. Геть усе, що є на пошті, те загадують і ми носимо, і конфету ждуть, і якогось праніка привозять, і вахлю все. Пані Марії 77, жінка уже 4 роки живе одна. Після смерті чоловіка зовсім злягла. У мене артроз, в мене геть ніг нема. Я не можу хуятися, як сюди вийду, то я, як мені в хату зайти? Це проблема. Тож візити поштарки для неї – свято. І таких стареньких та немічних, як пані Марія, у селі більшість. Щойно розповідає людям про можливі зміни, мовляв, тепер пенсію видаватиме не Люба, а банкомат у місті. Сліз не стримують. Знаю. А що з того, що я знаю? А що я поїду, по ту, як я ще ледві того? Я ледві стою на одній нозі, як то каже. Як я можу ту пенсію того їздити, получати чи що? Банкоматів у цьому селі ніколи не було. Найближчий населений пункт, де можна зняти гроші з картки, аж за 20 кілометрів. Куди людям похилого віку дістатися занадто важко, здоров'я не дозволяє. І така ситуація майже по всій країні. Їдемо далі. Прикарпатське село Парижче. До райцентру теж кілька десятків кілометрів. Дорога – одне суцільне решето. В села невеликий занедбаний будиночок, тутешня пошта. Двоє листоношики тут працюють теж для місцевих пенсіонерів, справжні рятувальники.
Ну, а куди баба стара поїде? Наприклад, так як у мене тиск є 200-220, а куди я поїду? Я з ложка не можу встати. У те, що з нового року поштарок можуть замінити банкомати, люди, вірите, відмовляються. Будуть тепер отакі карточки. Бачите, така карточка. І тепер такою карточкою ви будете отримати. Вам, як вам буде? Ви вмієте такою карточкою користуватися? Ні, не вмію я цим користуватися. Не вмію і вміти не хочу. Не буду їхати, бо я не годна, в мене суглоб зношується, я не годна ходити в місто, ви розумієте? Та запровадити технічний прогрес в українських селах усе ж вирішили в Укрпошті. Кажуть, не з власної волі, а винятково через тотальну збитковість та старі тарифи. Останній раз тариф на доставку пенсій переглядалося в 2004 році. З 2016 року відбулося підвищення заробітної плати, мінімальне вдвічі, а пенсії зросли лише на 20%. Тому ви бачите, що якщо вартість доставки збільшилась вдвічі, а 75% витрат Укрпошти – це фонд оплати праці, то не може бути так, щоб тариф залишався на тому же рівні. Тому в Укрпошті поставили питання руба – або економічно справедливий тариф, або скорочення персоналу та припинення доставки пенсій. Ми вимагаємо, щоб тариф, який був вже затверджений, ще раз, вже затверджений тариф у листопаді 17-го року, який був затверджений Мінеком і Міністерством інфраструктури, просто був впроваджений. Це відсоток від пенсії – це 1,78, 2,56. 1,78 – місто, 2,56 – село. Укрпошта зараз шантажує уряд, і фактично з допомогою свого шантажа вона дійсно може примусити уряд підняти плату за доставку пенсії. Ви ж не забувайте, Укрпошта на сьогоднішній день монополіст. Що вирішать у Кабміні, поки не зрозуміло, хоча перша реакція була доволі різкою. Мовляв, відмови від поштарок не буде. Це неприпустимо, я цього не допущу. І я можу сказати, що економити хай розпочинають краще з себе і своїх заробітних плат і утримання, але якщо менеджмент і керівництво Укрпошти цього не розуміє. Та хай там яка, проблему вирішувати таки потрібно. На перемовини з Укрпоштою вийшли у пенсійному фонді. За доставку пенсії обіцяють платити трохи більше. У 2018 році пенсійний фонд планує сплатити Укрпошті суму за доставку пенсії в розмірі 1,4 мільярда гривень. На наступний рік ця сума дещо зростає з урахуванням того, що зростають розміри пенсій. Цей тариф не буде вдвічі більший, як пропонує це зробити Укрпошта. І традиційно нагальні питання маленьких людей будуть вирішувати у високих кабінетах, шукатимуть вихід із політично-фінансового лабіринту. Про остаточне рішення поштарка Люба з Київщини дізнається з газети, яку потім на своєму ж возі повезе за 7 кілометрів. Любов Кукла, Жадан Дучак, Богдан Вербицький, Сергій Килимник, Ірина Дяченко та Олександр Кузнєцов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». І ще одна неприємна поштова історія. ЗМІ повідомили, ніби держава готується оподатковувати поштові відправлення з-за кордону вартістю більше 22 євро. Нагадаю, зараз митні платежі не сплачуються з відправлень, сумарна вартість яких до 150 євро. Джерело новини – Громадська рада Державної фіскальної служби. Там обговорювали законопроект, який може поступово знизити поріг оподаткування. Скандал вибухнув такий, що довелося коментувати і Мінфіну. Там стверджують, що розуміють несвоєчасність пропозиції, але показово, що саме такий поріг у 22 євро у міністерстві називають європейським стандартом. Тобто можна зрозуміти, за нього все ж таки і будуть боротись. Мотиви, щоб боротись навіть за поштові відправлення, в урядовців усе ж таки є. Ось подивіться на бюджетну статистику, яку оприлюднив Віктор Пинзеник, народний депутат та досвідчений фінансист. Наразі в бюджеті не вистачає 170 мільярдів гривень. Це аж 20% річного плану доходів. І за два місяці зібрати п'яту частину навряд чи вдасться. Отже, треба готуватися до того, що певні витрати бюджет таки не зможе профінансувати. Було державним, може стати вашим. Уряд запустив малу приватизацію. Наторгували вже на сотні мільйонів гривень, а планують вийти на мільярди. Що саме пускають із молотка і за скільки? Прицінювалася Інна Томіна. Жодної охорони, порожні коридори, опломбовані кабінети та зачинені двері директора. На львівському підприємстві хвиля, навіть світло мерехтить, як у фільмі жахів. Іначе сигналізує, тут не найкращі часи. Ну, от спитайте, може тут хтось є от в тих двох кімнатах.
Кілька хвилин пошуків, і нам таки вдається знайти живу душу – працівницю підприємства Людмилу Чернишеву. Про те, що державна хвиля скоро може стати приватною, жінка ні сном, ні духом. Каже, це компетенція директора. Він нам тою інформацією не ділиться. Хто, коли, як, для чого. Уже кілька десятків років тут, на хвилі, виготовляють металеві деталі для «Укрзалізниці». Трохи працювали і з танковими заводами. Та сьогодні нові великі контракти підприємство не під силу. Потужності старі, та й спеціалісти за мізерну зарплату у 4600 не тримаються. Зараз 20-30 груп, якщо в зовнішньому сенсі кажуть. Мало. То вже не є завод, по суті. Тисячі людей були. Тисячі. З 2006-го 12 разів зменшилась кількість. І так далі зменшується. Замовлень держава не дає. Ми самі маємо господарювати, виробити, продати, на ті гроші прожити. А тому на заводі лишилися самі пенсіонери. Вже доживаємо разом з рідним заводом. Аби хвиля знову була на хвилі, її потрібно продати. Саме тому Мінекономіки і включило завод у список на малу приватизацію. Ми дуже сподіваємося, що ті ж самі заводи, які працюють там один день на тиждень, хронічно збиткові, не мають інвестицій в розширення свого виробництва, власне кажучи, вони перетворюються на успішний бізнес, який буде платити податки, який буде збільшувати зарплати, який буде експортувати свою продукцію. Спродувати все державне активно взялися центральні та західні регіони, а от столиця поки відстає. Майже центр Києва. У такому привабливому місті розташований один із лотів малої приватизації – це будівля державного підприємства «Укртелефільм». Але серед безлічі старих ангарів, гаражів знайти потрібну будівлю не так і просто, бо держава в основному на таких аукціонах продає майно, яке розташоване на території колишніх заводів або ж уже не працюючих науково-дослідних інститутів. Продати з першого разу майно «Укртелефільму» державі не вдалося. За 9 мільйонів гривень нікому будівля виявилася непотрібною. Тож цей актив спробують пустити з молотка вдруге. Тепер удвічі дешевше. І такий дисконт – поширений підхід на розпродажах державного непотребу. Один з них – це виставляти по максимальній ціні і її знижувати. Інший підхід – це балансова вартість, тобто найменша. І далі аукціон вже йде на підвищення. У нас є дуже гарний приклад – це кафе «Сузір'я» в Львівська область, СМТ «Добротвір». 2300 гривень – початкова ціна кафе. І на такий аукціон прийшло 14 учасників. Аукціон закінчився на ціні 1 мільйон гривень. Такі об'єкти переважно купують малі підприємці, бо це непоганий варіант для старту чи розширення бізнесу. А державі вигідно позбутися збиткової нерухомості. У держави є зазвичай недобудови, якісь купа лазнів, якісь бази відпочинку, базу відпочинку «Портовик» нещодавно також продавали. Ну і державні підприємства такі занедбані. Це зазвичай нерухомість, найбільше всього. Але і автомобілі бувають, приватизують. Серед усього цього державного краму є й багато різного непотребу, брухту і навіть екзотики з радянським обличчям. На Чернігівщині одна з міських рад продає демонтований пам'ятник Леніну. Ось картинка. Скульптура відлита з бронзи, висота 4 метри і вага 2,5 тони. Початкова ціна, як ми бачимо, організатор торгів зазначає 45 тисяч гривень. До речі, вождя таки продали, та ще й за майже чверть мільйона гривень. А якщо врахувати, що в країні понад 1000 повалених ілічів, то може вийти непоганий ленінський прибуток. Часто місцева влада продає такі статуї на брухт. Можна до цього поставитися як завгодно, але дійсно може краще продавати, отримувати за це гроші, ніж десь там ховати, чи складати, чи вивозити. Гроші місцевої влади йдуть в місцеві бюджети напряму, і вони там фінансують школи, свої дороги, а державні гроші, вони йдуть в центральний бюджет. Ну дивіться, якщо ми продаємо десь на місяць зараз мільйонів на 200, то ось можна порахувати, скільки воно буде до кінця року. Дізнатися, наскільки саме розбагатів український держбюджет за 2 місяці малої приватизації, нам не вдалося. За цей тиждень у фонді державного майна так і не знайшли часу, аби похвалитися результатами. Та у профільному міністерстві заявили, усе йде навіть краще, ніж сподівалися.
Наразі успішно продано, станом на 10 хвилин назад, 238 об'єктів, але ця цифра зростає кожного дня. Від цього і центральний бюджет, і бюджети міст заробили в сумі майже 310 мільйонів гривень. А ще в міністерстві додали, до України прибула перша торгова місія США. Американські інвестори шукають, куди вкладати свої гроші. Та наймовірніше, заокеанських багатіїв цікавитимуть все-таки не малі, а великі і, головне, прибуткові державні об'єкти. Інна Томіна, Галина Якушко і Богдан Савруцький. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Сьогодні в Україні день пам'яті жертв Батуринської трагедії. 310 років тому російські війська спалили гетьманську столицю, місто Батурин. Це стало одним із найкривавіших епізодів війни Петра І проти шведського короля Карла XII. Метою війни був контроль над Балтикою і далі над усією Східною Європою. Після того, як гетьман Іван Мазепа став на бік шведів, сподіваючись здобути для України незалежність від Росії, Петро вирішив помститися. Війська Олександра Меншикова захопили Батурин та за два дні знищили гарнізон і жителів міста. Це була справжня різанина. Фортецю, церкви та будинки спалили. Тоді загинуло близько 15 тисяч людей. Ангела Меркель побувала у Києві вперше з 2014 року. Одразу після заяви про те, що йде з політики, і це станеться у наступні 3 роки. Так, справді, епоха Меркель закінчується, але поки що саме вона – головний політик Європи. Її візит тривав лише один день, але був таким насиченим. Перемовини з президентом, прем'єром, представниками політичних сил у Верховній Раді, зустріч зі студентами. Примітно, що саме в день візиту Меркель до Києва в Москві вирішили оприлюднити свій санкційний список проти українців. Чи намагалися збити медійний ефект від Меркель? Можливо, але все ж саме її візит став головною темою в Україні цього тижня. Про що говорили з канцлеркою, давайте подивимось. Канцлер Німеччини та найвпливовіший політик Європи Ангела Меркель один день в Україні. Вітаю в Україні! Найперше у програмі візиту – зустрічі з українським президентом. Тем для перемовин дуже багато. Війна на Донбасі, миротворці, мінські домовленості та санкції проти Росії. Україна виконує свої обов'язки, і Німеччина буде на боці України. Зараз в нас немає стабільного перемир'я. На жаль, мінських домовленостей не дотримуються. Якщо щось і відбувається, то по міліметру вперед. А час від часу стається і відхід назад. Тому Німеччина виступатиме за продовження санкцій. Я навів нові незаперечні докази російських злочинних дій проти України, передав відповідні документи. Водночас я підтвердив відданість України мінським домовленостям і готовність України виконувати ті зобов'язання, де треба забезпечити безпековий компонент мінських домовленостей для того, щоб переходити до політичного компоненту. І від війни до її наслідків. Про гуманітарну ситуацію на Сході Меркель говорить з президентом, а вже пізніше – з прем'єром. В плані гуманітарної допомоги ми найбільший донор. Нам вдалося пом'якшити наслідки жахливого конфлікту. Наприклад, через гуманітарне розмінування в 2014 році. Бундесвер лікує понад 110 поранених солдатів. Ми будемо це робити і надалі. Меркель чітко дає зрозуміти, що у пріоритеті для неї мирне майбутнє України. Відновлення доріг та будинків на Сході, будівництво житла і навіть навчання української молоді. На це Німеччина дає понад 85 мільйонів євро. Економіка України дає дуже важливий сигнал щодо відновлення, але ми розуміємо, що нам потрібно швидше зростати, для того, щоб економіка стала більш сильною. Дуже важливо відзначити, що на цьому шляху німецький бізнес все активніше приходить працювати в Україну. Візит Ангели Меркель дуже насичений, розписаний буквально похвилинно. Зустріч за зустрічю, наступна у парламенті. Переговори зі спікером та лідерами фракцій. Потім університет Шевченка і київські студенти. Якби ви були прем'єр-міністром України, які 3 найважливіші реформи ви б запровадили? Важливо запроваджувати правильні і болісні реформи. Перша реформа – це боротьба з корупцією. Друге – не все можна в країні вирішувати з Києва. Україна – це величезна країна. Необхідно передати відповідальність мерам, громадам і також дати можливість збирати податки, щоб була конкуренція між регіонами. Майбутні політологи, юристи і перекладачі – вони не боялися ставити питання, яких уникають політики. Проте, як швидше повернути Донецьк та Луганськ, питає студент з Донбасу.
Досягти перемир'я насамперед, потім підготувати вільні, розумні місцеві вибори за допомогою спостерігачів ОБСЄ. Усі партії мають брати участь, а голосувати повинні всі мешканці Донбасу. Головна мета, щоб Україна отримала доступ на всю свою територію до кордону з Росією. Наостанок порада від Меркель – не звинувачувати інших у тому, що відбувається в Україні, і брати ситуацію в свої руки. Наталя Шумакова, Ліна Зеленська, Андрій Ярковий. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Візит Ангели Меркель в Україну став тільки початком цілої серії важливих для нашої держави листопадових зустрічей. По-перше, наступного тижня Петро Порошенко їде у Францію. В суботу та неділю у Парижі відзначатимуть 100-річчя закінчення Першої світової. Це важлива тема для європейців, і тому традиційно на дуже високому рівні відбуваються всі заходи пам'яті щодо Великої війни. Саме так у Західній Європі називають Першу світову. Окрім європейських лідерів, Францію відвідають Дональд Трамп та Володимир Путін. Усе це створює непогані передумови для перемовин, зокрема, і щодо війни на Донбасі. А в Україну наступного тижня приїде Рік Перрі, міністр енергетики Сполучених Штатів. У нього заплановане європейське турне – Чехія, Угорщина, Польща та наша держава. Одне з головних питань для переговорів – енергетична незалежність європейських країн від Росії. Очікується і візит Курта Волкера, спецпредставника американського Держдепу. Хоча конкретні дати ще не визначено. Вже анонсовано, що він прибуде в Україну теж у листопаді місяці. Отже, які результати візиту Меркель до України та чого очікувати наступного тижня? Обговоримо це з Іриною Луценко, представником президента у Верховній Раді. Вітаю вас, пані Ірино. Дякую, що знайшли час і прийшли до нас. Як ви оцінюєте візит Ангели Меркель? Які, ну, основні підсумки для України? Саме головне, вона приїхала за 5 місяців до виборів президентських в Україні, показуючи те, що Німеччина є і залишається надійним партнером України. Вона фактично підтвердила те, що вона очолює антипутінську коаліцію в Європі і фактично в вільному світі. Основні підсумки. Заява Меркель була основна така. Бо Німеччина буде і надалі підтримувати, і заявляти, і підтримувати, наполягати на посиленню санкцій проти Росії за недотримання Мінських угод, за незаконну анексію Криму, за ситуацію на Донбасі. Друге, що вона сказала? Вона сказала, це дуже яскраво було видно в парламенті, коли вона зустрічалася з Парубієм і з фракціями, перестати кормити народ обіцянками про дешеві тарифи. Вона коректний керівник, відповідно, вона сказала, перестаньте брехати людям про те, що тарифи можуть бути дешевими. Вона похвалила президента і парламент про те, що була повністю оновлена Центральна виборча комісія. Меркель зазначила про те, що вона має надію, що виборча система, яка діє в Україні, тобто партійна і мажоритарна, буде незмінною. Вона говорила про те, що вважає, що всі мешканці Донбасу і тимчасово переміщені особи, ті, які навіть не проживають зараз на території Донбасу, мають приймати участь от там, на території Донбасу. І підкреслила, там, у виборах. Тобто засудила оці фейкові вибори, які зараз організовуються і пробуються легітимізуватися Росією. І зазначила про те, що Мінські угоди – це єдиний формат і розроблена в нормандському форматі Україною, Німеччиною і Францією за пропозицією Петра Порошенка, нашого президента. Дорожня карта, як, ну, як преддвір'я, таке російське слово гарне є, для запровадження миротворчої місії, для того, щоб вирішити в мирний політико-дипломатичний шлях, це єдиний карта, єдиний шлях, який вона вважає на сьогоднішній день є серйозним, під яким, в принципі, і сформовані санкції. Тобто, що можна винести з її поїздки? Німеччина залишається надійним партнером, Ангела Меркель залишається впливовим політиком, незважаючи на її заяви, принаймні, що нібито ще, на кілька років, ще декілька, 3-4 роки такі політики не йдуть з політичної арени, вплив Німеччини буде залишатися. І політична така спадковість залишиться дуже серйозною. Я думаю, що от такі основні позиції вона зазначила. Ну, основні меседжі ми почули, дякую. А як вам оцей привіт із Кремля? Саме в день візиту Меркель у Москві оприлюднили санкційний список проти українців. Ви якусь логіку вбачаєте в цих діях чи ні? Я вбачаю єдине. Маніпуляції Росії для того, щоб відволікти уваги і від тих псевдовиборів, які відбуваються, вони пробують легітимізувати на Донбасі, зняти чуть-чуть акценти з приїзду Меркель, оці основні, про які я сказала.
І я думаю, що це перший крок Росії по втручанню в українські вибори. Вони будуть викидати як туз з кармана оці всякі переліки незрозумілі політичних осіб, юридичних осіб, які, до речі, ні рахунків не мають і бізнесом не займаються в багатьох своїх випадках. Тобто це буде чиста маніпуляція для того, щоб пересварити всередині політиків, які не попали, доводячи там якісь моменти. До речі, в нас також в сім'ї вийшло, що Луценко попав в цей санкційний список. Чоловіка включили, вас ні. І ми пожартували, що мене заманюють в Росію. До сварки не дійшло в сім'ї? Ні, не дійшло, що мене заманюють в Росію, щоб зробити політичним в'язнем, і я вмію голодувати, я думаю, що з цим все буде добре. Тому це жарт. Але основне, Росія показує, що вона буде активно втручатися в українські вибори. Це її гібридна перша атака. Я думаю, що це не повний список. І такі різні маніпуляції. Тобто будемо чекати на продовження цього серіалу. Зрозуміло. В цьому вся Росія. Давайте про візити нашого президента. Ось наступного тижня Петро Порошенко відвідає Францію. Там будуть також присутні Меркель, Макрон, Мей, Трамп, навіть Путін. Ну, така солідна компанія. Вже відомо, з ким плануються зустрічі, відбудуться зустрічі у Петра Порошенка чи ні? Я би хотіла зазначити, що щодо того, як він поїде у Францію, він уже полетів з візитом в Туреччину, де він буде зустрічатися на президентській комісії Україна-Туреччина з президентом Ердоганом. І обов'язково він заїде до Вселенського патріарха для того, щоб йому подякувати за позицію по Томосу уже оголошеному. По тому, що вже йде заклик до об'єднання церков для того, щоб отримати Томос і мати єдину помісну православну церкву. Президент Порошенко все для цієї ситуації зробив. Тепер ситуація залишається тільки по прискореному об'єднанню цих церков. Що буде відбуватися у Франції? Який формат зустрічі? Всі можливі зустрічі, але неможлива єдина зустріч в форматі Порошенко-Путін один на один. Такого не буде. Знаючи, як Путін викривляє всю цю ситуацію, ніщо про Україну без України. Може бути багатостороння зустріч при свідках, нормандський формат, країни Будапештського меморандуму. Але жодної зустрічі один на один з Путіним бути не може. Тільки прозора розмова, тільки при свідках. І тільки з серйозними аргументами, тільки назовні. Пані Ірино, понеділок уже повертаються депутати до роботи, да, буде пленарний тиждень. Пунктирно прошу, які питання чекати від вас на розгляд? Президентські ініціативи ми будемо розглядати посилення закону ProZorro для того, щоб зняти там ті неточності, шероховатості, які є в цьому законі. Ми будемо голосувати це вівторок, буде декілька ратифікацій. Зокрема, ми будемо погоджувати виділення Україні допомоги з Європейського Союзу в 1 мільярд. Будуть ратифікована угода з Сполученими Штатами про обмін інформацією по податкових цих територіях, про уникнення і розмивання податкової бази. Обов'язково будуть питання національної безпеки і оборони, розмінування територій, визначення статусу цієї сірої зони і так далі. Агроблок буде, блок екології, такі основні от напрямки роботи. Ну, зрозуміло, непогані плани, подивимось на що встигнете зробити. Дякую, наскільки буде продуктивно цей тиждень. Дякую. Представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко відповідала на моє питання. Дякую вам за цей діалог. Заява Меркель про її поступовий відхід від політики – це, безперечно, новина номер один у Європі. От, приміром, лише кілька красномовних ілюстрацій того, як сприймається ця тема. Порожній трон Європи – дуже показова обкладинка британського тижневика. Одразу можна побачити і масштаб Меркель порівняно з іншими європейськими політиками, і ту конкуренцію, яка починається. А ось публікація в авторитетному політику «Чому Європа і досі потребує Меркель?». Автор підкреслює важливий нюанс – до Меркель дослухалися навіть ті політики, які з нею конфліктували. Фактично, саме вона гарантувала здатність Євросоюзу ухвалювати консолідовані рішення. І от що цікаво, незважаючи на таке значення та авторитет Меркель, її змушують піти з політики німці. Можливо, вона хотіла б і далі правити Німеччиною та Європою, та невдоволення виявляють саме виборці. Чому, пояснить Тетяна Логунова. Я вже казала, я не народилася канцлером, і я про це ніколи не забувала. А от деякі німці вже й підзабули. Ангела Меркель 13 років очолює уряд Німеччини. Ще довше – 18, одну з найбільших партій країни. Тож молоді німці інших канцлерів і не пам'ятають. До Меркель? Ні, не скажу, знаю тільки її. Звідки їй знати? Їй усього 17 років.
Мені 23, але я теж пам'ятаю тільки канцлера Меркель. Її обрали, коли мені було 10. Тоді я не дуже цікавився політикою і тим, хто в нас канцлер. Новий канцлер у німців з'явиться найпізніше за 3 роки, бо Ангела Меркель йде з великої політики. Поетапний план вона оголосила особисто. По-перше, у грудні на наступному з'їзді ХДС у Гамбурзі я не буду балотуватися на посаду голови партії. По-друге, цей 4-й канцлерський термін для мене останній. На виборах 21-го року я не висуватиму свою кандидатуру на посаду голови уряду від християнських демократів. Я не буду балотуватися до Бундестагу і взагалі не претендуватиму на жодну політичну посаду. Ці кілька речень уже тиждень топ-новина мало не в цілому світі. Питань багато. Чому ця заява з'явилася саме тепер? Що це, реальна оцінка власних сил чи хитрий маневр? І головне, чи досидить Ангела Меркель до кінця свого канцлерського терміну? Ангела Меркель – політик, який вивіряє і зважує кожне слово, дається в знаки точність науковця. За освітою вона – фізик. Анонсуючи намір піти з політики, Меркель не говорила, що хоче, збирається або планує бути канцлером ще 3 роки. Вона вжила слово «готова». Меркель – готова. А от чи готова Німеччина – це вже зовсім інше питання. Чорна смуга в політичній кар'єрі Меркель почалася кілька років тому. З її заяви Німеччина готова прийняти сотні тисяч сирійських біженців. І обіцянки – ми впораємося. Багато виборців, серед яких був і електорат ХДС, засумнівалися у міграційній політиці канцлера. Тема біженців призвела до того, що на парламентських виборах 2017 року частина виборців ХДС проголосувала за партію, підтримавши особисто Меркель. А частина сказали, ми не розуміємо, яку політику вона проводить. У результаті християнські демократи на чолі з Меркель втратили позиції, а до Бундестагу вперше потрапили праві популісти з альтернативи для Німеччини. Потім був найдовший процес формування уряду в історії сучасної Німеччини і коаліція з другої спроби. А далі ефект доміно, публічні урядові чвари і, зрештою, погані результати християнських демократів на виборах у Баварії і Гессені. Ангела Меркель зрозуміла, прийшов час визначитися, коли вона піде, бо так довго продовжуватися не може. І це було геніальне політичне рішення, тому що вона сама вирішила, коли готова віддати владу, а не чекала, поки це зроблять інші. І власноруч відкрила сезон політичної боротьби. 3 роки до кінця повноважень втриматися в кріслі канцлера, коли всі навкруги знають, що згодом вона піде, Меркель буде непросто. Її особисто кусатиме опозиція, розігруючи козирну міграційну карту. Її коаліцію у будь-який момент можуть розвалити соціал-демократи, які постійно говорять про вихід із уряду. Але насамперед Меркель варто остерігатися однопартійців, які вже почали боротьбу за посаду голови партії з прицілом на крісло канцлера. Наразі про намір очолити ХДС заявили 3, протеже Ангели Меркель, генсек ХДС Анегрет Крамп-Каренбауер. Критик міграційної політики канцлера, міністр охорони здоров'я Єнс Шпан. І колишній голова фракції ХДС ХСС у Бундестазі Фрідріх Мерц, якого Меркель свого часу вижила з великої політики. Я припускаю, що політик, який у грудні очолить партію, дуже скоро заявить і про свої канцлерські амбіції. Адже всі знають, що з позиції чинного голови уряду виграти вибори значно легше. Тож, якщо новообраний лідер партії набере політичної ваги і скаже «я готовий стати канцлером», то почнеться дискусія, чи не варто пані Меркель піти раніше. Тож залишається лише чекати, хто з 3 претендентів і головне, коли це зробить. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці тижня, німецьке бюро телеканалу Інтер. А от як в опозиції бачать результати візиту Меркель та що почули від канцлера Німеччини під час зустрічі з представниками українських політичних сил? Це теми для розмови з Юрієм Бойком, лідер опозиційного блоку, в гостях у подробиці тижня. Вітаю вас, пане Юрій, дякую, що завітали. Добрий Які вечір. Ваші враження від візиту Меркель? Ну, от що є результатами цього візиту в Україну? Ну, перш за все, ми повинні бути вдячні пані Меркель за те, що вона зіграла дуже важливу роль, коли підписувався Мінські угоди, Мінський протокол, який дозволив зупинити активну фазу бойових дій і зберегти масу життів. Тобто масове вбивство припинилось підписанням протоколу, і одним з ключових ініціаторів цього була пані Меркель.
Я вважаю, що це була її візит, це свого роду інспекція, тому що вона відчуває свою відповідальність за судьбу Мінських угод. А також це був сигнал українському і президенту, і прем'єр-міністру, що Німеччина прийняла рішення будувати Північний потік. Це є економічний проект, який відповідає інтересам Німеччини. Але що тут добре, те, що вона пообіцяла, що буде ініціювати процес продовження транзитного договору, який завершується 31 грудня 2019 року, і буде наполягати на тому, щоб були збережені обсяги транзитування через нашу країну, тому що наші керівники, і президент Порошенко, і прем'єр-міністр, я вже не кажу про «Нафтогаз України», вони не здатні домовити, щоб був продовжений цей договір. Те, що вона взялась за цю справу, це дуже добрий сигнал, і ми можемо бути оптимістичні, що у нас газотранспортна система не перетвориться на купу металобрухту, до чого її ведуть сьогоднішній режим. Під час зустрічі із представниками політичних сил, про що спілкувалися ви із пані Меркель? Різні були думки. Спікер парламенту намагався показати, що в нас єдина думка по всіх питаннях, але в нас різні позиції. Перш за все, я сказав, що в нас різна позиція по тарифах. Ми вважаємо, що треба бути реалістами, і такий підйом тарифів, який анонсував уряд і пропонує його прийняти, він є просто останнім кроком для зубожіння населення країни. І те, що її пані Меркель там розповіли в уряді, що вистачає субсидій, що вони будуть адресні, це все неправда. Субсидій не вистачає, люди не можуть сплачувати такі ціни. І ми відверто сказали про це, тому що вона повинна мати альтернативу, точку зору, а не те, що її розповідають в уряді або в адміністрації президента. І я вважаю, що ми праві, тому що із того, що ми побачили в регіонах, люди просто з жахом дивляться, як буде, які ціни будуть на газ. І наша фракція, ми будемо ініціювати розробку закону, який економічно розрахує і встановить верхню планку підняття цін на газ для населення. Вона буде не більше 5 тисяч гривень. Ми покажемо це економічно, покажемо, яким чином цього досягти, для того і з урахуванням тієї ціни вже розробляти систему субсидій. От якраз на таку ціну можливо, і вистачить таких субсидій, які передбачені в проєкті бюджету на наступний рік. Я правильно розумію, що наступного пленарного тижня, вже через два дні, ви плануєте виносити це питання так, на обговорення? Так, ми будемо наполягати на цьому. Як ви думаєте, да, і всупереч того пустого порядку денного, який пропонується на наступний тиждень, у нас буде три ключові питання. Це питання розгляду тарифів, це питання розгляду проєкту бюджету, і питання виїзного засідання Кабінету міністрів Луганської області, враховуючи критичну ситуацію, яка там сталася з виплатою зарплат шахтарям і з енергетичним забезпеченням. Ну, цікаво, що з цього може бути реально розглянуто, тому що ми бачимо, що і у коаліції там теж дуже багато питань заплановано. Чи дослухаються вони до вас? Суто політичні питання, будемо, нічого немає спільного. Будемо дивитися по результатам наступного тижня. Ще одна тема, пане Юрію, для нашої з вами розмови. Українські правоохоронці продовжують збирати бурштиновий врожай. Прикордонники майже щотижня звітують про затримку перевізників бурштину, що був нелегально добутий в нашій країні. Загалом за цей рік на кордоні вилучили вже близько 300 кілограмів сонячного каменю. Не відстають і спецслужби. Наприклад, СБУ лише в одній операції нещодавно вилучила більше тонни бурштину на суму понад мільйон доларів. І усе це крапля в морі незаконного видобутку, який перетворився вже на повноцінну, хоча й нелегальну галузь економіки. Вона дає прибуток тисячам людей, як простим копачам, так і високопосадовцям, що їх кришують. У мінусі лише держава, яка втрачає прибутки та змушена буде платити ще й за відновлення землі після цього видобутку. От, пане Юрію, як ви вважаєте, чому влада досі не може вирішити проблему з нелегальним видобутком бурштину? Ну, це ж мільярди, да, втрачаються з бюджету. От я вчора був на Гвинтокрилі, облетів ці території, на власні очі побачив, во що перетворили так званий заповідник Карабин. Ну, ви інспектували рік тому, мені здається. Гірше стало чи ні? Ні, рік тому я інспектував Карпати і в цьому році також. А в цьому році полетів побачити на власні очі, що це таке незаконний видобуток бурштину. Це лунний пейзаж залишається після видобутку. Це втрачена територія, зруйнована. 5 тисяч гектарів по країні. Але ще гірше те, що дійсно видобуток бурштину,
80 тонн. Те, що затримується, капля в морі. 300 мільйонів доларів – це обсяг незаконного видобутку бурштину сьогодні в країні. 30% достається копачам, 70% йде на хабарі правоохоронцям, які кришують цей видобуток. Якщо забезпечити легалізацію цього бізнесу, кошти надавати в бюджет і на рекультивацію території, те, що сьогодні йдуть на хабарі, а люди будуть просто мати робоче місце і видобувати бурштин легально, ми зараз розробимо такий закон, то це буде те, що зараз шукає уряд в Європі, шукаючи кредити. От тобі 400 мільйонів євро контрабанда лісу, 300 мільйонів доларів видобуток бурштину. Вже мільярд, який може піти доларів. Мільярд доларів може піти на виплати чорнобильцям, військовим пенсіонерам, дітям, всім тим, хто дійсно потребує допомоги держави. Я вважаю, що єдина причина, чому це так сьогодні діється, це тотальна корупція в вищих ешелонах влади, які є дахом для цього незаконного видобутку. А це зруйнована держава, зруйнована економіка. І ми будемо вносити, ну, звісно, ми внесемо депутатський запит, тому що після зміни влади будуть відповідати ті, хто зараз є дахом цієї оборудки. А будемо вносити закон, який дозволить легалізувати, щоб люди могли спокійно видобувати, не боячись правоохоронців, не тремтячи, що вони щось заберуть, і вони були захищені. Бюджет не проходили такі сотні мільйонів. І бюджет не проходили, а частина грошей йшла на рекультивацію землі після цього відновлення. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання. Ми ж з вами продовжуємо подробиці тижня, і ось які теми обговоримо далі в програмі. Порятунок чужого життя із ризиком для свого. Як убезпечити працівників швидкої допомоги від нападів під час чергування. Люта осінь 2018-го. Смертельні наслідки зміни клімату. До чого готуватися українцям? Балконне свавілля. Проблема нелегальної архітектури. Як приборкати апетити охочих незаконно збільшити свої квадратні метри? На жаль, ми вже звикаємо до того, що свавілля – постійний супутник нашого життя. І звинувачуємо у ньому, і зазвичай справедливо, владу. При цьому забуваємо, що винні буваємо і ми самі. І щоб переконатися, варто лише подивитися навкруги. Як українці шкодять і собі, і державі, наочно покаже Євгенія Коваленко. Архітектурне осучаснення, безглузде та нещадне, естетика сьогодення, пластик біля каріатид, царська ліпнина під кітчевою рекламою і історична кладка під утепленням із пінопласту. Київ – середмістя, серце та обличчя столиці. Тут майже кожен другий будинок – історична пам'ятка. І в кожному – побутове потворне поліпшення. І по-багатому, і скромно. Про українську балконотворчість уже анекдоти складають. Ось цей вписався майже непомітно по периметру всього поверха. Тут балкон більше, ніж сама квартира. Ось власник квадратних метрів захотів виділитись. Ці господарі навіть власний дворик біля надбудови облаштували. А ось винахідники, окрім двоповерхових балконів, до старовинного фасаду прибудували ще й окремий ліфт. Всі люди думають тільки про себе. Київ ще й славиться своїми муралами. Один із найбільших прикрасив ось цю стару багатоповерхівку на околиці міста. Нещодавно хтось захотів удосконалити цей арт-об'єкт і вліпив шматок пінопласту просто поверх малюнка. І тільки тоді, коли розгорівся величезний скандал, клаптик зіпсованої композиції таки зафарбували. Цей дім хоч і не архітектурна пам'ятка, але пріоритети українців демонструє. Естетика – ніщо, особистий комфорт – понад усе. Такий вишуканий архітектурний тролінг. Та все це було б справді смішно, якби не так сумно. Чому люди так легко спотворюють своє ж місто? І чому їх за це ніхто не карає? Поділ – історичний район Києва. Фасади старих будинків всіяні кондиціонерами. Усюди пластикові вікна та засклені балкони. Це результат бездіяльності київської влади, київської адміністрації впродовж останніх 20 або навіть більше років. Не дозволяли будь-які подібні надбудови, добудови, перебудови або навіть повне знищення. Арсеній проводить екскурсії для туристів. Каже, соромно показувати рідне місто, бо в жодній цивілізованій країні такого не побачиш. Звісно, що це жах.
це як гангрена якась, розумієте, потрібно вирізати. Тим більше, що це такою вагонкою білою, ну, жахіття. Ось цей балкон-кіоск став героєм соцмереж ще 2 роки тому. Час минув, а він і досі на місці. В історичному будинку бачимо вхід та підвал, який був добудований нещодавно. Скажу більше, ще декілька років тому на фасаді цього будинку була табличка про те, що це історична пам'ятка. Зараз, як ми можемо побачити, навіть її не залишилося. Власниця квартири зі скандальною надбудовою спілкуватися не захотіла. Мене спить дитина. Сказала лише, що купила квартиру уже з таким дивобалконом. Тож, мовляв, усі претензії до хазяйновитого попередника. Контролювати стан історичних пам'яток має Департамент охорони культурної спадщини. А там скаржаться на брак кадрів. У Києві лише 5 інспекторів, і це на 3,5 тисячі об'єктів. Ми не можемо зайти і перевіряти кожну квартиру, кожне офісне приміщення. Такі будівлі, які окремо стоячі, то, звичайно, ми їх моніторимо. У нас на першому етапі стоїть, щоб не надбудували, щоб не зруйнували, щоб не згоріло, щоб не впало. У кожного старовинного будинку є паспорт. І якщо всі ці надбудови в ньому не записані, власників мають штрафувати на 1700 гривень. Та таким мізером порушників не налякати. Тож людям дешевше відкупитися, аніж щось демонтувати. Місто не може відібрати будинок у власника, якщо власник не дотримується історичного законодавства. І навіть стягнути повноцінний штраф. Ось цей балкон прикрашає будинок уже кілька років. І змусити господарів прибрати його неможливо. В ідеалі власники повинні знести незаконну прибудову. Інакше місто робить це примусово. І такі прецеденти були. Була прибудова до пам'ятки, такий навіс, де закривало вікна першого поверха не їхньої власності. І пішли скарги. Цей навіс був знятий. Зараз у судах понад 70 таких справ. Щоб історичний Київ остаточно не перетворився на пластикову шпаківню, громадський активіст та екскурсовод Арсеній навіть писав петицію до столичної мерії ще 3 роки тому. І лише зараз є прогрес. Створюють електронний реєстр пам'яток, який запрацює наступного року. Будь-хто може подивитися про стан будь-якого історичного будинку. І також зможе подивитися, коли там була остання інспекція. І також там же будь-який громадянин може подати інформацію про ті чи інші порушення. Крім того, є ініціатива штрафи збільшити до 400 тисяч гривень. Та все це поки лише плани. А ось місто, де боротьба за архітектурну красу вже дієвіша – Львів. Тут історичне обличчя міста шанують більше. І рекламні вивіски не такі крикливі, і засилля пластикових балконів немає. Навіть боротися з пластиковими вікнами в середмісті почали. Фасади і вигляд. Ну, по-перше, що пластик – це воно не корисно, а по-друге, вон, подивіться, що це за вікно, біле вікно. У нас пластик, ми давно. Перший, як то кажуть, паростки були років, може, 20-15 тому. Вітер дув, не закривалися, криві мусили зробити, тому що зимою було дуже холодно. Родина Марії щойно переїхала у квартиру в самісінькому центрі Львова біля площі Ринок. Будинок – пам'ятка архітектури. В оселі всюди дерев'яні рами. Трошки отеплили, бо в нас маленька дитина. І трошки сквозить, вони вже старі вікна. А чим то? Ну, то така є плівка спеціальна для вікон. Ось так і перезимують. А наступного року родина усе ж мінятиме вікна. Якщо будемо міняти, то на дерев'яні. Якщо б жили в іншому районі, то на пластикові. І якщо такі естетичні плани – це лише добра воля львів'янки Марії, то ось тут, у Лондоні, це закон. Тут зробити пластиковий євроремонт нікому б і в голову не прийшло. Для наочності показуємо наше подільське диво. Господи, таке б ніколи не допустили в Лондоні чи взагалі будь-де в країні. Ви б ніколи не отримали дозволу на таке. Памела Гаустен живе в центрі Лондона. Вікна в її квартирі дуже старі, класичні за формою і точнісінько такі ж, як у сусідів. Бо все це єдиний архітектурний ансамбль. Без дозволу поміняти навіть найменшу дрібницю не можна. За цим суворо стежать районні адміністрації. Черепиця на даху має бути точнісінько такою ж, як на решті будівлі. І дизайн має бути схожий, і все має бути пропорційно. Тобто вони дуже-дуже строгі. І крім того, переговори з ними займають дуже багато часу. Усі зміни потрібно офіційно затверджувати. Все до найменших деталей – матеріали, розміри та вигляд. І за всі звернення треба ще й платити. Якщо вікна міняти – кілька сотень фунтів. Якщо добудова – може і на тисячі потягнути, бо потім ще інспектору платити.
Змінити щось самовільно неможливо. Сусіди одразу поскаржаться, і тоді одразу штраф і демонтаж. В Україні ж поки що архітектурна вольниця. Хочеш пластиковий балкон – вішай, а хочеш взагалі пів історичної стіни – розваляй. Бо за цим немає ні контролю, ні покарання. А головне – немає гідності і гордості за власне місто. Євгенія Коваленко, Галина Якушко, Світлана Чернецька, Оксана Малашенкова та Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня – телеканал «Інтер». Порятунок чужого життя із ризиком для свого. Як убезпечити працівників швидкої допомоги від нападів під час чергування. Люта осінь 2018-го. Смертельні наслідки зміни клімату. До чого готуватися українцям? Це подробиці тижня. Ми повертаємося у прямий ефір. Сотні лікарів швидкої щороку стають жертвами нападів пацієнтів. От лише кілька днів тому у Чорноморську виїзд бригади на виклик закінчився жорстоким побиттям. У фельдшера струс мозку та численні забої, у водія забої та садна голови. Як запобігти таким нападам і чому ця проблема не вирішується роками? Давайте подивимось. Звичайний день звичайного українського міста – Запоріжжя. Щодоби тут на бойовому чергуванні кілька десятків бригад швидких. Викликів сотні. І кого рятувати? Тяжкохворого пенсіонера, наркомана чи психічно нестабільну людину медик не обирає. Не вбіть, хоча, розумієте, я заявлення. Так, Їхати рятувати, натомість рятуватися самим. Ситуація хоч і екстремальна, та, на жаль, вже майже типова. Олександр за кермом карети швидкої вже 24 роки. Каже, часу забракне усі випадки розповісти. В таємному видові біжить чоловік середніх літ. Машина у нас відкрита, заскакують машину, і толпа нам починає трюкати, бити і кричати, віддайте нам його. Медикам погрожують, беруть у заручники і навіть б'ють, як у Запоріжжі навесні цього року. Тоді бригада швидкої мала госпіталізувати жінку з відкритим переломом. Та на заваді стали п'яні родичі, які навіть розправою погрожували. Коли я стояла отак, от цей мужчина був зі мною одного росту. В принципі, ну і такий крупний мужчина, тому що коли він мене двинув, я, звісно, отак відлетіла от аж сюди. Такий, він дуже крупний, це він як медведь. Він взагалі був не в адекваті. Троє нетверезих неадекватів розпускали руки і всі гуртом намагалися залізти у машину. Довелося викликати поліцію. Ой, от дівчинка, посмотрите, от ці преступники, які напали на бідних больних. Вдвоєм. У мене 1,64 м, у нього 1,64 м, по 65 кілограм, два. Проти от цього бидла. Нам регулярно приходиться сталкуватися з возбужденими агресивними пострадавшими. Связано это все чаще всего с алкогольным опьянением или наркотическим опьянением. Вот. Иногда выезжаем к психбольным, полицию вызываем, ну, наверное, пару раз в неделю это точно. И це не лише запорізька статистика. Напади на медиків були по всій Україні. Останній резонансний випадок був у Чорноморську. Неадекватний нападник і двоє постраждалих – фельдшер та водій. В основному це алкоголь все-таки. Перша причина, коли декілька людей в алкогольному сп'янінні, вони починають кидатись на бригаду, біжіть туди, робіть те, несуть хворого, невідомо, що роблять. Бувало таке, що і погрожували і ножем. Проти ножів розбуялих пацієнтів у медиків лише інстинкт самозбереження та кнопка СОС. І жодних спецзасобів при собі, бо закон не дозволяє. У нас в машині в салоні є тривожна кнопка червона, яку може натиснути водій або член бригади в будь-який випадок, якщо буде ситуація нападу. Сповістити про небезпеку можна не лише в кареті, а й через мобілку. У нас є смартфон, на який приходять виклики. На смартфоні в нас є кнопка тривоги. У нас кнопка тривоги. Натискаючи цю кнопку, спрацьовує сигнал тривоги у диспетчера нашого відділення та у поліції. Бачите, ось тривога надійшла. Потім підстанція зв'язується з бригадою і запитує, чи дійсно ця тривога спрацювала, чи просто вони випадково натиснули на кнопку. Це одна з 17 диспетчерських столичного центру медицини катастроф. За добу у Києві надходить до 5 000 викликів. На електронному табло інформація про виїзди змінюється щокілька секунд. Оранжевий колір – це ті бригади, які зараз в роботі.
на викликах. Синій колір – це ті бригади, які тимчасово не готові до виконання викликів. А ті, хто готові і вже виїхали, фіксуються в режимі реального часу. Бригади, ми бачимо, скільки вони виїхали, скільки вони прибули на виклик і що вони зараз роблять. За 9 місяців цього року у нас було 13 нападів на працівників наших бригад. За минулий рік було таких нападів 15. Але були випадки, коли наші працівники були госпіталізовані з трусом головного мозку. Та це лише статистика однієї лікарні. А загалом за останні 5 років в Україні від нападів постраждали майже 500 лікарів. І це лише офіційна статистика, адже медики не завжди скаржаться до поліції. Кажуть, немає ні часу, ні бажання. Та й покарання для нападника просто смішне. Закон у нас таковий, що штраф 56 гривень. Посилити відповідальність за напади на медиків цього тижня закликала й очільниця МОЗу. Якраз після подій у Чорноморську Уляна Супрун просить для медиків поліційний ескорт. Запровадити супровід медичного працівника за його зверненням представниками Національної поліції України. Також встановити кримінальну відповідальність за погрози та посягання на життя медичних працівників. Справа в тому, що з реформою поліції кількість патрулів поліції в Києві край недостатньо працює, і вони не завжди оперативно реагують на цей виклик. А от посилити відповідальність за напади мали б тут, під куполом. Та до цього депутатські руки поки не дійшли, і законопроект припадає парламентським пилом. А медики тим часом вивчають основи самозахисту і зітхають. Скоро вже й охороняти буде нікого. Учитывая, що заробітна плата у нас зараз заморожена, на 2019 рік по бюджету не предусмотрено повищення, плюс відкриті границі Польщі, Чехії, увольняються, уходять і водителі, і фельдшера, і врачи. К сожалению, через годик буде це остра проблема. Інна Томіна, Сергій Бордюжа, Сергій Килімник. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». А що конкретно має змінитися для працівників швидкої після ухвалення відповідного законопроекту? Ми поставили це питання Ірині Сисоєнко, заступнику голови парламентського комітету з питань охорони здоров'я. Мною внесений законопроект 6311, він є на розгляді в парламенті, але до цих пір ще не ухвалений, якраз яким ми вносимо зміни в закон України про національну поліцію, де обов'язком представника Національної поліції є по потребі медичного працівника супровід медичного працівника на надання їм медичної допомоги пацієнту. І також цим законопроектом ми встановлюємо більш жорстку кримінальну відповідальність за злочини, направлені на життя і здоров'я медичних і фармацевтичних працівників. Друге важливим є, що суспільство має знати, що медик має високий захищений статус на рівні держави. Так само, як охороняється і має статус високий журналіст, так само, я вважаю, має такий мати високий ступінь поваги від суспільства і медичний працівник. Це є надзвичайно важлива категорія людей, від яких залежить життя кожного з нас. Тому якраз питання відповідальності, кримінальної відповідальності за злочини, направлені на життя і здоров'я медичного працівника та фармацевта, є також суттю і змістом законопроекту. Чиновників дотисли. Активісти та родичі онкохворих українців таки змусили Міністерство охорони здоров'я вирішити проблему з відправленням пацієнтів на лікування за кордон. Йдеться про тих людей, кому просто не можуть допомогти в Україні. Нагадаю, 72 дні родичі пацієнтів пікетували МОЗ. Вони буквально жили під міністерством у наметах. Річ у тім, що гроші на відповідну держпрограму закінчилися ще навесні. Додаткових у держбюджеті не було. І єдиний реальний вихід був перерозподіл коштів між програмами МОЗу. Проте чиновники місяцями відмовлялись це робити і погодилися тільки тепер. Усі пацієнти в черзі отримали нарешті гарантійні листи на лікування, та, на жаль, одна людина померла, поки у міністерстві затягували з рішенням. До речі, у проєкті бюджету наступного року така ж проблема з фінансуванням лікування хворих за кордоном. Коштів передбачено замало. Володимир Гройсман проінспектував роботу соцслужб. Прем'єр перевірив, як реально працює офіс, в якому українці можуть оформити субсидію. І закликав соціальні служби посприяти отриманню субсидій та додав, знижку на комуналку нададуть всім, хто цього потребує.
Я ж розумію про те, що ціни на тепло, на гарячу воду є обтяжливими для людей. Тому ми маємо дуже серйозно підтримати кожного. Я наголошую на тому, що ми не могли запобігти зміни ціни, але ми все зробимо для того, щоб захистити кожну людину, яка цього потребує. І зараз всі центри працюють, працюють спеціальні комісії для того, щоб розглядати навіть окремо взяті обставини у людини. Я закликаю всіх представників управління соціального захисту, щоб вони стояли на стороні тієї людини, яка звернулася за допомогою. Антикорупційні новини дедалі смішніші. У київській синагозі знайшли прослушку та через свої джерела визначили, що пристрої від НАБУ. Також у єврейській громаді заявили і про стеження бюро за вірянами. Антикорупціонери все заперечують. Артем Ситник заявив, що це були точно не його люди. Але кумедне на цьому не закінчується. Ще й з'явилося судове рішення, яке поставило під сумнів призначення Ситника директором НАБУ. Ніби було порушення порядку спецперевірки Ситника перед призначенням. Подивимось, чи матиме це реальні наслідки для директора НАБУ, чи це просто ще один метод тиску на бюро. Проте є цікавий нюанс. Скільки б не з'являлося подібних новин, скільки б не сперечалися про ефективність бюро, є простий факт. Аудит НАБУ і досі не проводиться. А це єдиний законний шлях встановити, як насправді працює орган. А ось чому аудит не відбувається? Давайте запитаємо це у Дмитра Добродомова, секретаря антикорупційного комітету Верховної Ради. Пане Дмитре, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Так в чому проблема? Аудиторів НАБУ призначили вже давно. А де аудит? Ну, проблема полягає в тому, що була величезна епопея з призначенням ручного і зрозумілого аудитора НАБУ від парламенту. А і тоді пан Жебрівський, який претендував і став ним, чудово знав, що згідно закону України, ця робота є волонтерською, тобто безоплатною. Я особисто ще засідання комітету наголошував. Всім претендентам про те, щоб вони зважили, що згідно закону України ця робота не є оплаченою, не всі з цим погоджувалися. Станом на сьогодні вони вимагають внести в бюджет відповідні кошти, причому не маленькі кошти, мова йде про кілька десятків мільйонів гривень, для того, щоб можна було ефективно провести цей аудит. Насправді, сама епопея навколо аудиту, це був такий своєрідний політичний шантаж. Тобто прив'язати, показати там Артему Ситнику, мовляв, дивись, якщо крок вліво чи крок вправо, так ми в будь-який момент цей аудит рухайся правильно, запустимо, бо дійсно, згідно закону, власне, лише висновки, негативні висновки аудиту дають підстави парламенту до звільнення директора, який призначається на 7 років. Інших підстав немає. Зрозуміло. Пане Дмитре, якщо говорити взагалі про боротьбу з корупцією в Україні, що потрібно докорінно змінити нашій державі, щоб нарешті ми могли говорити про якісь конкретні хороші результати? І дуже важливе уточнення, чи можливо це зробити до виборів? До виборів ви не побачите вже результатів. Це і очевидним. Весь результат звівся до того, що минулого року було посаджено всього-навсього 2 топ-корупціонерів, це посади голів райдержадміністрації. Все, і повернуто станом на сьогодні за цей рік від антикорупційних розслідувань всього-навсього 64 тисячі гривень. От, щоб ви просто правильно зрозуміли, це результат. Парламент зробив все можливе, це треба віддати належне, тому що ми прийняли ефективне і, напевно, найжорсткіше законодавство в Європі такого немає, як є. А у нас, починаючи від електронних декларацій, відкриття держреєстрів, заочне засудження. Тобто, все це є. Але цим інструментом не користуються, бо немає політичних волі. І коли ви питаєте, що треба змінювати, то треба змінювати владу. Причому змінювати її абсолютно на нових і ефективних людей, які цю політичну волю мають. Тому що за дуже багато років хто тільки не боровся в цій країні з корупцією, в кінцевому результаті він її очолював. І сьогодні цей стан, незважаючи на безліч антикорупційних органів, багато законодавчих ініціатив, які просто не виконуються, дедалі погіршується і погіршуватиметься і надалі, тому що таку собі мету перед собою старі нові політики, як я їх називаю, ніколи не ставили і ставити не будуть. Ну, якщо вже почали про вибори, давайте про них і продовжимо. Центр Виборчком починає реальну підготовку до дня голосування. Він подав уряду документи на виділення грошей на підготовку списків виборців та запрошень на дільниці. Це перше рішення нового складу ЦВК щодо президентської кампанії. Нагадаю, старий склад встиг визначити тільки суму загальних видатків на вибори президента, а саме 2 мільярди 400 мільйонів гривень. Продовжуємо розмову з Дмитром Добродомовим, секретарем антикорупційного комітету Верховної Ради, та віднедавна ще й кандидатом у президенти України. Я нічого не переплутав, так, пане Дмитре?
офіційно 31 грудня. Офіційної реєстрації ще не було, зрозуміло, але ви в переліку кандидатів, це вже всім зрозуміло. Чому, в чому мотивація ваша? Чому ви вирішили балотуватися? Мотивація, звичайно, проста. Ви знаєте, я об'їхав зараз дуже багато обласних центрів, в мене було багато зустрічей з людьми. А їх об'єднує одне, незважаючи на те, чи це мешканців Львова, чи жителів Херсона, це загальне зубожіння, це зневіра взагалі у владі. Подивіться, будь ласка, на так званих, я говорю, так званих лідерів рейтингів президентських сьогодні, це 10, 12, 13 відсотків, це насправді рейтинг абсолютної недовіри. Подивіться на ці обличчя, це люди, котрі були вже у владі, а дехто з них вже не раз був у владі. Тому не просто міняється влада, опозиція, і ми дійшли до того, що в 91-му році країна, котра виборола незалежність і мала шосту економіку, шосту в Європі, сьогоднішній день визнана тим самим, до речі, Міжнародним валютним фондом, за до подачі, за якого бігають всі і попередні, і теперішні, визнали найбіднішою країною в Європі. І я от не розумію, знаєте, дивлюся на це, як ці старі політики натягають маски нових, один жити по-новому, інша новий курс країни. Всім чудово зрозуміло, що нічого не буде. Що на сьогоднішній день країна стоїть вже буквально над прірвою, і, в принципі, якщо зараз не їх замінити, а, по суті, викинути на смітник історії, до речі, декого з них треба посадити, дійсно, і це має бути політична воля саме нових, професійних, адекватних, патріотичних людей, які розуміють, що країну треба розвертати на 180 градусів, однозначно. Пане Дмитре, дивіться, у нас уже на сьогодні, якщо так порахувати, неофіційно вже кандидатів, напевно, близько за 30 на майбутні президентські вибори. Дуже багато експертів говорили, що деякі з них у будь-якому форматі будуть співпрацювати з Анатолієм Гриценко. Говорили це і про вас, до речі. Так от, чому цього не сталося? Так, дійсно, Народний контроль, я, зокрема, тобто наша партія, ми були драйверами об'єднання опозиційних демократичних сил. Ми утворили платформу для цього об'єднання народної довіри. До речі, Ромнянська позиція пристала на неї Анатолія Гриценка, але ми там визначили принципи, дуже важливі принципи. Це визначення єдиного кандидата в президенти. Він, до речі, мав ще під час свого кандидування показати свою команду, тобто тих п'ятьох, згідно президентської квоти, людей, які займуть найвищі посади в державі. Мова йде про голову СБУ, генпрокурора, голову Нацбанку, міністра оборони, міністра закордонних справ. Ці люди мають бути підтримані професійно середовищами. Це перше. Далі ми розуміємо, наскільки важливі парламентські вибори, а вони йдуть в стик з президентськими, і мали піти єдиною об'єднаною демократичною силою для того, щоб взяти більшість, бо протистояти олігархічним кланам сьогодні, котрі володіють величезним інформаційним, медійним, фінансовим, дуже складно, а ресурсом, в іншому випадку, ні. На жаль, цього не сталося, тому що амбіції переважили в частині того, що тільки платформа створилася, то есть пан себе одразу об'явив президентом, закривши, по суті, шлях інших політичних сил. Щодо об'єднаної демократичної партії, була категорична вимога, будь ласка, всі вступайте в громадянську позицію. І в кінцевому результаті, коли ще і Андрій Содовий, і Демаянс об'явили про це, і Чумак Віктор про це об'явив, всі ці принципи, на жаль, розбилися. Я на це дивлюся з величезним сумом і прекрасно розумію, що старими методами не можна робити нову політику. Маємо відповідати на запит людей, а запит величезний на це об'єднання. І я дуже сподіваюся, що якщо на цьому етапі що цього не сталося, то принаймні після першого туру президентських виборів це такий здоровий глузд і переможе, розуміння природи, ну, головне, щоб тоді переможе головне, над цими щоб амбіціями. Тоді принаймні ми від слів перейшли до справи, ми задекларували, що готові пристати на всі ті принципи і їх однозначно дотримуватися. Ну що ж, ваша точка зору зрозуміла. Дякую вам за цю розмову. Дмитро Добродомов, секретар антикорупційного комітету Верховної Ради. Ну і людина, яка заявила, що іде на президентський пост, відповідав на мої в цьому з'їзд на посаду. Відповідав на мої питання. Дякую вам. Дякую. Ми продовжуємо. Юлія Тимошенко сьогодні вчергове розкритикувала владу за встановлення нової підвищеної ціни на газ для населення, а значить, і підвищених тарифів. Тимошенко стверджує, що тарифи можна знизити як мінімум вдвічі. Ви розумієте, що тариф, коли є монопольний постачальник природного газу, монопольний постачальник тепла, монопольний постачальник електроенергії – це ще один податок на людей. Людина не може ухилитися від споживання цих ресурсів з одного джерела. І сьогодні вся ця система тарифів
Вона використовується не просто як економічний інструмент продажу енергоносіїв. Сьогодні система тарифів грубо використовується для отримання надприбутків дуже вузького кола людей, а насправді ми розрахуємо кожну копійку, покажемо публічно всі розрахунки, закладемо 30% рентабельності для розвитку української газовидобувної галузі, газ буде коштувати не більше $90 за тисячу кубічних метрів, не 300, як сьогодні. На Донбасі знову гаряче. Тільки за минулу добу бойовики відкривали вогонь десятки разів. На яких напрямках зараз найбільш напружена ситуація і чи є втрати, розповість наш воєнкор Геннадій Вівденко. Загальна ситуація на фронті, на жаль, щодня ускладнюється. Ворог стає агресивнішим у зв'язку з ротацією російських найманців. Найбільша напруга у Приазов'ї від Маріуполя до Мар'їнки. Також поновилися бої і північніше, ділянками по всій лінії фронту від Авдіївки до Станиці Луганської. Простріли противника, такий новий військовий термін з'явився. Така вже усталена бойова практика. Независимо от времени суток, может быть, открыть по нам огонь из крупнокалиберного оружия, из автоматического. Подвоха от противника можно ожидать любой момент. В район окупованої Горлівки, за даними наших військових, прибули російські кадрові регулярні війська. Ми були свідками, як професійно обстрілюють наших хлопців такими рваними серіями з великокаліберних кулеметів, мінометів та ствольної артилерії потім. Отличить ми можемо вже за ці роки війни, коли працює, так сказати, напротив нас регулярна армія і коли це гражданське. Очікуємо від противника подальших активних дій. Попереду Горлівка. Вони в будь-якому випадку її не захочуть здавати. Вони там дуже сильно зробили укріпрайони, дуже ешелоновано вже не в один ешелон. Дуже протяжні траншеї в них. Аеророзвідка показує, що є в них і техніка, і важке озброєння. На Донбасі триває так звана позиційна війна. Спочатку противник здійснює простріли, потім іде серія ударів з мінометів або атаки диверсантів. І в цей час на окупованих територіях поширюють фейкову інформацію про нібито майбутній наступ українських військ. Командувач об'єднаних сил спростував ці чутки. За словами Сергія Наєва, у прифронтовій зоні планові армійські навчання. Об'єднані сили, вони щодня проводять заходи з підготовки воїнів, підрозділів. Ми розглядаємо всі сценарії, маємо бути готові до будь-яких дій в усіх формах і способах, що передбачено воєнною наукою. Але на даний час об'єднані сили не готують жодних наступів. Водночас результати ворожих обстрілів трагічні. Лише протягом минулої доби двоє українських бійців поранені, один загинув. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер» із Луганської та Донецької областей. Війна не закінчується, і людям на мирній землі доводиться нагадувати про це частіше. Мабуть, усі втомилися від новини з фронту, навіть колись таке масове явище, як волонтерство, стало значно скромнішим. Ігор Левинок розповість про тих, хто досі не втомився співчувати і допомагати. Про волонтера за покликанням і переконанням його матеріал. Доброго ранку! Привіт! Як справи? Все гуд, все добре. Ранок на паркінгу біля одного з житомирських супермаркетів зустрічаємося з Юлією Толмачовою. Вона заклопотана із повним візком фруктів. На Авдіївку – це багатодітна сім'я, і на Світлодарську дугу – переселенці, діти з Дебальцева. У вас сьогодні, я так розумію, відповідальний день, так? Так, збираюсь їхати. Волонтерський бусик Юлії заповнений різноманітним добром. Уже за кілька годин вона має вирушити на Донбас. У планах відвідати кілька багатодітних родин у прифронтових містечках. І, звісно ж, доправити подарунки нашим хлопцям на передову. Американські набори гігієнічні для хлопців. Дивіться, тут 4 банних полотенця, мило, зубні щітки, шампунька. Все, що потрібно хлопцям. Один принтер на сіру зону, а
інший принтер йде на медиків 72-ї бригади, вони просили. Попереду купа справ, зустрічі з доброчинцями і закупівля необхідної амуніції. А це вилляться в чималу копійчину. Гвинтівка Ремінгтон, ну, повністю тюнінгована зі всім, зі знижкою обійшла 72 тисячі гривень. Безпілотник 38 тисяч Мавік, 38 тисяч гривень. А зібрати в українців гроші на армію щороку дедалі складніше. Одна фраза: ми устали. Ми устали. Я вас зараз питаю, від чого ви устали? П'ятий рік війни. Юлія каже, нині потреби армійців інші. Військо вдягнене, взуте і нагодоване. Та солдатам необхідна сучасна зброя та спорядження. Ходиш, просиш, знаєте, де які бізнесмени взагалі на мій номер трубку не беруть. Бо вони знають, чому я звертаюся. Раніше людина допомагала, а зараз каже, я не можу, тому що ну, високий долар, зараз катастрофа в нас. Раніше щотижня, а тепер двічі на місяць. Юлія вирушає на схід. Скільки вже там була, не злічити. Ось квітень цього року – Авдіївка. Толмачовий литовський волонтер Йонас Охман передають нашим бійцям необхідне спорядження. Литовець каже, його співвітчизники проблемами нашого війська переймаються краще. У нас просто збирати ресурси – це легше, тому що це Європа, там чуть по-другому. Ну, отже, це Прибалтика, люди там розуміють. Хорошо розуміють, що значить це Росія. Від цих речей залежить життя багатьох людей. Бойців, тих же гражданських. За ці роки Юлія Толмачова стала другом для бійців. Їй довіряють чиновники і навіть допомагають. Буває грошима, буває дзвінком із кабінету якось. І підприємець уже готовий власним коштом заправити волонтерське авто. І це вже не перша, будемо так сказати, допомога від нас. Ми готові якби відреагувати в будь-який момент. Пані Ольга – заступниця житомирського мера, а ще керівниця профспілки міської ради. Профспілкові внески мерія віддає на потреби військових. В межах 7-8-10 тисяч. От тільки черги з волонтерів сюди вже немає. В Житомирі їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Це Толмачова, це Олег Бабкін, це Андрій Ковальов і Таргонський Олександр, які працюють для наших хлопців, не дивлячись ні на що. Цього разу левова частка зібраних Юлею грошей пішла ось на цей позашляховик. На євробляхах коштує 3,5 тисячі доларів. Це вже 29-та машина, яку волонтерка відряджає на фронт. Ти ж сам знаєш, які позиції там, і куча болота, і зараз пойдуть дожди, сніга. Тобто проста машина не проїде. Поміж справами та біганиною на кілька хвилин Юля відволікається. Згадує себе до війни. Бізнес, розкішне авто, закордонні мандрівки. Такого чувства співчуття в мене не було великого, як зараз. Я зараз готова віддати все, я зніму з себе все останнє і я віддам людям. Переламним для Юлі став 2014-й, коли на власні очі побачила, як гинуть наші хлопці. Коли в Лутугіна попала, нашу колону розбила, під градами попали. І коли хлопець тоді загинув з 24-ки, от тоді я зрозуміла, тоді перемкнула мене повністю. Я зрозуміла, що я буду допомагати до останнього. А навесні 2017-го вона сама ледь не загинула. Разом зі ще одним волонтером Юля потрапила під снайперський вогонь. Тоді осколки поранили голову. Я стала просто більш уважніше, вдягаю каску, бронік. Тепер допомога рідній армії на першому місці. Телефоном або через соцмережі Юлія шукає гроші, аби якнайшвидше прийти сюди, у крамницю зброї. На ній уже знається ліпше, ніж на косметиці. По винтовкам, по прицелам, по коліматорам, які закриті, які відкриті, по дальномеру, на яке розстояння, які калібри винтовок, треба глушителі чи не треба глушителі, які глушителі краще. Приціл це на 58-му бригаду, хлопці просили. $600 цей приціл коштує. Останнє перед виїздом – посилка від українок із Люксембургу. Передала 3 лептопи, це воєнні ноутбуки для роботи з камерами, з безпілотниками. І ось він – пункт призначення – схід України. Емоції, обійми. Армійці приймають такі потрібні речі. А в Романа сьогодні ще й день народження. Хлопець буде водієм на подарованому позашляховику. Просили, звісно, повноприводну машину. І вона нас порадувала, що пригнала повноприводну машину.
Я хочу обратиться к народу Украины. Не будьте равнодушными, не будьте равнодушны на просьбы волонтеров о помощи, потому что 1, 2, 3, 5 гривен вас не спасут. А если мы все вместе объединимся, будет намного больше пользы и помощи. Ігор Левинок, Геннадій Вівденко, Володимир Самченко, Андрій Костюк та Ірина Дяченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А зараз у нас є можливість поставити питання Віталію Дейнезі, одному з найвідоміших волонтерів, керівнику фонду «Повернись живим». Він на зв'язку зі студією «Подробиць тижня». Віталію, я вас вітаю. Чи погоджуєтесь ви з тим, що зараз професійна зброя і сучасна амуніція – саме те, чого найбільше потребують на фронті? І наскільки взагалі волонтерам вистачає можливостей, щоб знаходити саме такі речі? Ну, це ж, так би мовити, дуже специфічні предмети. Ну, дивіться, за 5 років, вже майже 4,5 роки війни, ми навчились знаходити дуже багато чого. Тобто такі речі, які, знаєте, там не все можна казати в прямому ефірі. Суть знайти не так важко. Складніше знайти гроші на те, щоб це купити. От. Але, ну, скажімо, поки що, ну, у нас, нашого фонду поки що виходить. От. Ми поки що умудряємося тримати такі дуже дорогі і складні штуки, як прилади тепловізійного і нічного бачення на фронті, тобто ми займаємося їми в рамках всього АТО, як інструкторські курси, в нас працюють 5 інструкторів. Тобто ми поки що тримаємо оці, скажімо, свої ніші. Але ми розуміємо, що дуже багатьом волонтерам важко. І, скажімо, знаєте, ми це тримаємо більшість за рахунок того, що ми настільки вилизали свою систему обліку, що ми умудряємося тою кількістю, яку ми купили за попередні роки, затикати діри на фронті отак. От. А я впевнений, що, ну, далеко не у всіх волонтерів все настільки, скажімо, нормально, як у нас. І так, це, скажімо, певні складнощі є. Купити не проблема, знайти не проблема. А більше того, на деякі позиції ціни познижувались, тому що це військова електроніка, той же тепловізор, він в 14-му році коштував дорожче, ніж зараз. Але, ну, скажімо так, люди дійсно, як вони це називають, втомились від війни. А от наскільки втомилось, мені цікаво, от за вашою оцінкою, так, наскільки зменшилась готовність людей допомагати волонтерам фронту взагалі? Можна назвати ось це зменшення вже критичним? Ну, якщо ми говоримо про нашу організацію, то ні, тому що у нас приблизно надходження просаджується щороку десь на 10-15% в порівнянні з попереднім роком. Тобто це не смертельно. Це криза, але це не критична криза. Якщо ми говоримо, ну, з мого спілкування з іншими волонтерами, там ситуація значно гірша. І насправді ще справа в тому, що, можливо, ми так гарно тримаємося за рахунок того, що просто інші зникають. І люди, які допомагали їм, починають допомагати нам. І я бачу по фронту, що дуже багато речей є, якими раніше хтось займався, як ті самі машини, якими зараз займається дуже мало або фактично ніхто. Особливо, якщо говорити в рамках всього фронту. Тому, ну, були дуже багато, ми можемо згадати 14-15 рік, були надзвичайно потужні, відомі на всю країну організації, яких зараз просто нема. Зрозуміло. Дякую вам за ці відповіді. Давайте закликаємо українців принагідно допомагати все ж таки і волонтерам, і фронту. Відтак, Віталій Дейнега, волонтер, керівник фонду «Повернись живим», був на зв'язку зі студією нашої програми. Останній уікенд перед виборами. Вже наступного тижня у Сполучених Штатах може повністю змінитися конфігурація влади. Щоб цього не сталося, Дональд Трамп робить відчайдушні кроки. Які саме, розповість Дмитро Ановченко. До виборів всього лише 4 дні. Вже у вівторок американцям йти на дільниці. А зараз роблять останні політичні ставки. І ті, хто намагається змінити країну, і ті, для кого це останній шанс отримати владу. Дональд Трамп проводить мітинги майже щодня, закликає, хоч мого імені в бюлетенях і немає, голосуйте, ніби воно є. Щедро роздає обіцянки і держборг США до кінця свого другого президентського терміну виплатити, і надання американського громадянства за правом народження скасувати. Проголосуєте за демократів, це ліквідує кордони Америки. І тоді до нас хлинуть наркотики, які без того щороку забирають 70 тисяч життів американців. Менше ніж за тиждень відбудуться найважливіші вибори за все наше життя. А в цей же час до американських кордонів рухаються каравани мігрантів. Один з Сальвадору, сотні людей, жінки, діти. Люди вдень і вночі йдуть за кращим життям.
Ще масштабніша колона – голодний марш з Гондурасу. Майже 4 тисячі людей. Трамп заявив, серед них – злочинці та терористи із Близького Сходу. Білий Дім уже відрядив у зону ймовірного прориву 15 тисяч вояків. У тих, хто слідкує за політикою, вже немає сумнівів, обидва походи мігрантів організували, зрежисували спеціально під вибори. Адже без організації, логістики, фінансової і медійної підтримки голодні марші просто не відбулися б. Але є і інше питання, і преса над ним ламає голову. А хто за цим всім стоїть? Або противники президента, які таким чином хочуть показати його повну безпорадність, мовляв, Трамп тільки гучні заяви робити може, або його прихильники, які хочуть розворушити всіх тих, хто наляканий перспективою нелегально імміграції. Такий хід справді може мобілізувати виборців, але ще більше розколює країну. Пристрасті, які вирують, вже називають внутрішнім тероризмом. Бо як ще розцінювати нещодавню розсилку бомб впливовим політикам і розстріл у синагозі Піцбурга? Суспільство поляризоване, і будь-який результат виборів лише підвищить градус ненависті. Я так багато років не бачила проміжних виборів, які, по суті, були б лише референдумом щодо довіри президенту. А зараз так і є. Преса пише, вибори 6 листопада багато хто вважає історичними. І це не перебільшення. Адже у республіканців зараз цілковитий контроль над усіма органами влади. Є пост президента, більшість у Палаті представників, в Сенаті, а після скандального призначення Брета Кавано ще й Верховний суд. І можливі три сценарії, кожен з яких змінить і Америку, і світ. Перший – демократи перехоплять контроль і за нижньою палатою Конгресу, і за Сенатом. І це занурить Америку в глибокий політичний конфлікт. Конгрес блокуватиме будь-які ініціативи президента. Нові голови парламентських комітетів почнуть десятки розслідувань проти адміністрації і особисто проти глави держави. Пригадають і бізнес Трампа, і його податкові схеми, і військові операції, і відносини з Росією. Якщо демократи зможуть це зробити, це буде ганьба для президента. До того ж, це дасть їм усі можливості для успішної кампанії 2020 року. Вони почнуть усі ці гучні розслідування і зможуть урізати апетити Трампа, який мріє обратися на другий термін. Можливо, і більшість політологів прогнозують саме такий розвиток подій. Нижня палата відійде демократам, але республіканці збережуть Сенат. Тоді будуть ті ж гучні розслідування та політична війна, але імпічменту не буде. Сенат не проголосує. За останніми опитуваннями, 55% тих, хто збирається йти на вибори, вважають важливим, щоб демократи взяли гору хоча б в одній з палат Конгресу. Зараз навіть у середині партії влади багато незадоволених, які не підтримують першу особу. І вибори за таких обставин дають ще більше шансів тим, хто по той бік барикади. Але є і третій можливий шлях, коли республіканці якимось дивом збережуть повний контроль у Конгресі. І це абсолютно реабілітує Дональда Трампа і розв'яже йому руки. А люди до останнього вагаються. Станом на сьогодні 49% виборців підтримують дії президента, не схвалюють 50%. Різниця в межах статистичної похибки. А Трамп за владу боротиметься дуже жорстко. Отже, Америка зараз і дійсно на роздоріжжі. Кожен із трьох політичних варіантів змінить життя країни і дуже серйозно. А для того, щоб зрозуміти, як саме змінить, треба почекати всього 4 дні. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Італію заливає, Венеція йде під воду, Франція в снігу, а в Польщі аномально тепло. Ми вже звикли до вибриків погоди. Навіть у нас тут, в Україні, осінь доволі незвична. Що відбувається з кліматом? І глобальне потепління – це вигадки фантастів чи вже наша реальність? Олена Абрамович розбиралася. Венеція – мрія романтиків і туристів усього світу. Цього тижня пережила одну з найбільших повеней за свою історію. Ось так виглядала площа Святого Марка. Затопило 3/4 міста. Рівень води піднявся на 1.5 метра. Негода накрила весь Апенінський півострів. Штормовий вітер валив дерева, обірвав електролінії. Десятки тисяч будинків знеструмило, пошкодило дороги. Машини сотнями опинялися в пастці. А це південь Франції, тижнем раніше. Шторм накрив Корсику, цілі містечка поринули в темряву. А сьогодні, поки південь оговтується від повені, центр країни засипає снігом. Неочікувано вхурделило і в теплій Іспанії. Ніколи у житті не бачив такого у жовтні. Взимку бувало, але не в жовтні. Повірити не можу, ніколи такого не бачив.
Що це? Звичайні примхи природи чи все-таки наслідки кліматичних змін? Ця тема дуже дискусійна. Думки полярні. Від заспокойтеся раніше і не таке було, до мало не апокаліптичних прогнозів. Навіть найпотужніша країна у світі, США, а точніше її президент Дональд Трамп, досі ставить під сумнів глобальне потепління як явище. Щось відбувається, це безсумнівно. Чи це наслідок діяльності людини, чи ні, але щось відбувається і буде тривати хвилями. Але знову ж таки, 50 років тому також було жахливо. І в 1890-х теж бувають різні часи. Трамп, звісно, не кліматолог, та схожу думку озвучують й експерти. Це Крістіан Егерхофер, науковець Центру досліджень європейської політики у Брюсселі. Він якраз вивчає кліматичні зміни і в тому, що їхня причина – людська, дуже сумнівається. Кліматичні зміни в історії були дуже різними. Наприклад, ми пройшли через льодовиковий період. Тому, крім іншого, зараз, можливо, відбувається тривалий цикл, який не пов'язаний із нашою діяльністю. Пов'язані ще як? Це вже думка цьогорічного лауреата Нобелівської премії з економіки, американця Вільяма Нордхауса. Кліматичні зміни він вивчає вже 40 років і став одним із перших, хто почав говорити про необхідність оподатковувати викиди вуглецю. Думаю, одна із проблем – це теревені на тему кліматичних змін, особливо у нашій країні. Розмови про міф, вигаданий хитрими китайцями задля збереження своєї індустрії – це взагалі божевілля. Враховуючи те, що наука про кліматичні зміни виникла ще у 19 столітті. Нобелівку Нордхаус отримав саме за дослідження економічних наслідків кліматичних змін. І вручили її у день публікації доповіді ООН, яка стривожила багатьох. Бо йшлося про те, що у людства залишилося 15-20 років, аби бодай щось змінити. Бо з нинішніми темпами забруднення кліматичні зміни невідворотні. У звіті ООН також чітко визначено зв'язок між екстремальними погодними умовами та зміною клімату. І спрогнозовано, які природні катаклізми можна очікувати при підвищенні температур на 1,5 та на 2 градуси. Висновки цього звіту схвалені та взяті до уваги усіма країнами-членами ООН. Здавалося б, що таке 1,5 градуса? Дріб'язок. Однак цей показник – це середньорічне підвищення. І його результат – нищівні урагани, цунамі, різкі перепади температур та посухи. Все як в американських фільмах-катастрофах, які можуть стати нашою геть не кіношною реальністю. Зв'язок погоди і кліматичних змін учені довели порівняно недавно, після аномальної спеки 2003-го. Та зараз таких досліджень уже доволі багато. Одне з останніх про ураган Харві у США в серпні 17-го. Якби не кліматичні зміни, опадів буревій приніс би на 40% менше, встановили вчені. У євроінституціях довіряють науковцям. Тут давно ухвалили стратегію адаптації до кліматичних змін. Тим часом місцеві фермери та підприємці, незадоволені амбітністю таких заходів, подали скаргу до Європейського суду з вимогою протидіяти кліматичним змінам активніше. Із закликами до влади в різних містах Європи люди тисячами виходили на мітинги. Та поки екопроблеми вирішують точково. Приміром, в Німеччині подекуди забороняють в'їжджати до міст старим неекологічним авто. А в Бельгії планують зробити у найбільш напружені дні громадський транспорт безкоштовним. Чимало європейців потроху самі змінюють стиль життя. Стільки ознак глобального потепління, що заперечувати чи називати його гіпотезою, як на мене, це нонсенс. Треба діяти. Наприклад, ми прибираємо після себе сміття, сортуємо його, не використовуємо дезодоранти. Я намагаюся не їздити всюди на машині, користуватись громадським транспортом. Здаю сміття на переробку, економлю воду. Усього потрохи. Якщо постарається кожен, то на ситуацію вплинути можна, запевнили науковці у звіті ООН. Бо хоча заходи потрібні термінові та безпрецедентні, вони все ж цілком доступні. Адже будь-які великі зміни починаються з маленьких кроків. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Цей тиждень без перебільшення можна назвати тижнем втрат. Давид Черкаський, Едуард Митницький та Богдан Жолдак. Всесвітньо відомого мультиплікатора Давида Черкаського не стало 30 жовтня. Його роботи – це без перебільшення культова анімація, пригоди капітана Врунгеля, острів Скарбів та козаки. Давид Черкаський усе життя жив у Києві. 2 місяці тому він переніс інсульт, було йому 87. Попрощалися з мультиплікатором напередодні у будинку кіно, поховали на Байковому кладовищі. 31 жовтня помер режисер Едуард Митницький, засновник і художній керівник столичного театру на Лівому березі. І цього ж дня пішов з життя і відомий український письменник Богдан Жолдак. Можливо, саме цей рік – останній, коли на українських дорогах безкарно роблять усе, що завгодно. Перевищують швидкість, ігнорують подвійну суцільну, їздять на червоний, поліція повертає контроль. Як це виглядає і чи спрацює? Давайте подивимось. Київ, проспект Перемоги. Одна з ділянок, де тепер поліція з радарами трукам постійно контролює швидкість. Під прицілом будь-яке авто у потоці. Лазер наводиться на автомобіль. Курком фіксується і до повної зупинки автомобіля проводиться при наближенні ближче 30 метрів, він фотографується. Кілька хвилин і екіпаж Олександра фіксує порушника. Я їхав на кришній дорозі. Скільки? До 80, у мене на 80 була. Скільки по місту дозволено? 80 кілометрів. Скільки? 80 кілометрів. Про обмеження швидкістю 50 кілометрів водій, каже, не знав. Я думав, що швидкість на проспекті 80 кілометрів, як зазначено на знаках. Але тепер дізнався, що після перехрестя не було знака, тому я їхав з тою швидкістю, яка була до того. Перевищив більше, ніж на 20 кілометрів. Штраф 255 гривень. Понад 50 – удвічі більше. Втім, за словами Олександра, багато водіїв швидкість усе ж знизили. Їдуть повільніше. Так як розуміють, що можливо їх можуть зафіксувати та винести постанову, це буде штраф. Труками з'явилися в Україні ще у 2010-му. Їх закупили тоді для ДАІ, сертифікували та роздали патрулям. Та невдовзі точні радари з дорог зникли, бо виявилися неприбутковими, каже експерт. В ньому є нестираємий щочок. Таким образом, ГАІ там в каких-то містах навіть не дуже любила цей прибор, тому що там трудно було з ним якби працювати на карман, як ми розуміємо, вони тоді працювали. Видалити чи змінити дані неможливо. В кожному приборі мається SD-карта, тобто ставити ліву SD-карту для того, щоб там десь поработать на карман, не получится. На это есть соответствующие украинские экспертные выставки, которые это подтверждают. И, соответственно, метрологи тоже дали подтверждение, то, что этот прибор измеряет честно. Аби проверить точность руками, проводим власний эксперимент. Облаштовуємо автомобиль над точным датчиком швидкості, а мы будем замірювати швидкість радаром. Виїжджаємо на дорогу. 53,6 км на годину за датчиком. Дані трукама – 53 км. Для чистоти експеримента – друга спроба. 54,6 за датчиком. На трукамі – 54 км на годину. Отже, працює прилад точно. США, Європа, Австралія. Лазерні труками вже давно на озброєній поліції по всьому світу. В Європі водії вже давно звикли до обмежень в 50, 40 чи навіть 30 кілометрів у містах. І штрафи там набагато суворіші за наші. У Німеччині за перевищення швидкості на 20 кілометрів штраф 35 євро, на 50 – вже 200. В Іспанії ще суворіше, розцінки вищі у 2,5 рази, а у Франції любов до швидкої їзди може коштувати 1500 євро, та ще й машини на додачу. Крім того, у більшості європейських країн за серйозне перевищення забирають права на кілька місяців і нараховують штрафні пали, за які потім доведеться знову здавати іспит. Бельгія – країна, де одні з найсуворіших обмежень швидкості. Мустафа працює таксистом у Брюсселі вже понад 10 років. З обмеженнями категорично не згоден, але доводиться дотримуватись правил. Це велика проблема для нас тут, у Брюсселі, бо намагаєшся довести пасажирів якнайшвидше, тому і йдеш скоріше, але є райони з обмеженням у 30 кілометрів на годину і не кілометром швидше. Ну як так їздити? Перевищив хоча б на 2 кілометри, плати 80 євро. Швидше – більше. Не згоден – суд.
Ось бачите, цей знак означає, що далі висить камера чи радар. А ось і він. Он, бачите? Поліцейські мають право ховатися чи не в кущах, маскувати радари. Пролітаєш повз і все, приходить величезний штраф. Іноді ставлять просто у контейнери для сміття біля дороги. Думаєш, це сміття, а це твої гроші, які ти щойно втратив. Та українські патрульні ховатися не будуть, обіцяють у поліції. Тут кажуть, головне не штраф, а порятунок життя. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, зниження швидкості лише на 10 кілометрів – 60 до 50 – зменшує ризик загибелі пішохода у 4 рази. Лише торік на наших дорогах загинули майже 3,5 тисячі людей. І багатьох із них можна було б врятувати. Це саме превенція і попередження цього правопорушення, як перевищення швидкості, і як наслідок – попередження дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками, тобто з потерпілими, з загиблими. Саме це є наша мета, тому що навіть той спосіб, в який ми робимо це, тобто вимірюємо швидкість, говорить про максимальну відкритість. Уже найближчим часом кількість патрулів із радарами на українських дорогах збільшать, а наступним кроком стане автоматизована фіксація зі стаціонарними радарами та камерами. Олексій Пшемиський, Олена Абрамович, Володимир Дєдов, Євген Камінський. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ще одна новина від правоохоронців дуже цікава. Вдалося затримати банду віп-крадіїв. Вони полювали на найдорожчі автомобілі. Відомо, що діяла банда мінімум рік. Викрадали машини, перебивали номери кузова та двигуна. Деякі розбирали на запчастини. Можна припустити, що працювали зловмисники на замовлення. Злодії були прекрасно підготовлені технічно. Мали всі прилади і для зламу авто, і для підробки документів. До речі, таке оснащення дуже дороге задоволення. Та тепер все це добро конфіскують, а самі зловмисники років 10 можуть провести у тюрмі. Це були найважливіші та найцікавіші подробиці цього тижня. Дякую вам за увагу і прощаюся до наступної п'ятниці.